Вітаю усіх глядачів першого міського каналу. Проект Код доступу до вашої уваги. І з вами Олександр Філяєв. Сьогодні будемо говорити про політичні події у світі, по суті, які можуть на мою думку, все ж таки у тому чи іншому сенсі мати значний вплив на події в Україні і, можливо, на перебіг війни у студії. Розглянемо як парламентські вибори в Грузії, президентські вибори в Молдові та Сполучених Штатах. Впливають на міжнародну політику підтримку України у протистоянні з країною агресоркою Росією. І я радий вітати у нас сьогодні в студії нашого гостя Анатолій Бойко. У нас сьогодні голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Вітаю вас, пане Анатолію. Доброго дня, пане Олександре. Давайте розпочнемо ось із найгарячішого: це вибори. У Грузинів, які відбулися ось минулими вихідними. І ось як ви вважаєте, чи не стане Грузія інструментом впливу для Росії, якщо проросійські сили все ж таки отримують більшу підтримку. Хоча на сьогоднішній день ані президент Грузії, президентка Грузії не визнає ці вибори, ані опозиція плануються мітинги, Ну ось і ми усі бачили, як відбувалися ці вибори з бійками, з масовими вкидами бюлетенів. Ось як ви вважаєте? Ну, на, на жаль, Грузія є давно вже об'єктом російського втручання ще з 2008 року. А після того, як до влади прийшла грузинська мрія, то ситуація, вона. Тільки погіршувалася, і з початком повномасштабного вторгнення в Україну я думаю, що Грузія розглядається Кремлем на поряд із Молдовою як такий принциповий майданчик для дестабілізації власного впливу. І при тому, що, на жаль, Грузія вона найбільш вразлива до цього, оскільки в них немає спільного кордону з Європейським Союзом, зато є спільний кордон з Росією, є заморожені конфлікти Сепаратистської республіки mm -hmm. в Абхазії, в Південній Осетії. Ну, тобто Грузинам найскладніше, мабуть, що з усіх, ну я маю на увазі, з усіх на кого Росія намагається вплинути. Ну, зрозуміло, в нас. Просто велика війна, ну, в нас велика війна, а в них гібридне втручання. І якщо брати Молдову і Грузію, то, звісно, Грузія в складнішій ситуації. Хоча, хоча, знаєте, от е, приклад, поряд з Грузією є Вірменія. Mm -hmm. Є Вірменія, яка теж е, має суттєві проблеми, але в якій до влади е, якимось дивом да, прийшла. Е, прийшли сили, які навпаки зараз беруть курс геть від Москви назавжди. на захід, так, да, ну да, ну да, наз... ну, да. зараз, так, да, по факту на захід, бо іншого вектору нема. Але показово. да. Тобто Грузія і Вірменія вони співмірні, загрози для них з боку Росії вони однакові. Ну, Я маю на увазі, що там, що там Росія може зайти. При тому, що в Вірменії ще є недружній Азербайджан, угу. з яким теж відносини не, в, не влаштовані, не, не замирені до кінця. Знаєте, ну, як би там не відбувалися події у самій Грузії, європейська преса. Пише про те, що правляча Партія Грузинська мрія, так, маючи е, е, у своєму арсеналі проросійські погляди, вона все ж таки е, якось намагається тримати баланс з проєвропейськими, е, проєвропейську риторикою і проросійськими якимись такими реальними кроками, які е, робить ось грузинський парламент. Як ви вважаєте, чи зміниться ось е, після цих виборів політичні? Курс Грузії, і чи зможуть грузини обрати про європейський такий шлях? Ну, давайте так, тут багато ж невідомих. Да? Ну, якщо ми не розглядаємо варіант там, умовного грузинського майдану, да, угу. то і говоримо про те, що результати виборів вони залишаться такими, як є, буде дійсно. Ну, і відповідно діюча влада вона сформує уряд і залишиться біля керма країною далі на якийсь період, да? то перший момент, що навіть в такій ситуації то влада не має конституційної більшості. Там не суттєва, тобто не те, що влада отримала якийсь, так, якусь тотальну перемогу скоріш, за результатами цих сумнівних, безумовно, виборів, а позиція не отримала. Тот mm -hmm. результат, тобто, не отримала перемогу, опозиція, на яку вона розраховувала, і, можливо, яку вона все ж таки ще відстоїть, якщо дійсно є для цього об'єктивні дані, то в цій ситуації е не можна сказати з одного боку, що в грузинської влади з'являються там якісь додаткові повноваження, але. Перепрошую разом з цим заяви е, того самого Іванішвілі перед виборами про те, що він після виборів заборонить повністю опозицію. Вони е, ну, вони звісно не, не заспокоюють. Тобто, сказ... очікувати того, що там е, умовно, от все завершиться на виборах, навіть якщо не буде Майдану, ну я боюсь, що не, не доводиться. Плюс е це грузинська мрія, влада. Вони мають ілюзію, що вони мають простір для маневру. Ну в тому сенсі, що там же ж в якісь моменти Ванішвілі намагався захід е шантажувати, mm -hmm. дасте нам ну як і Янукович в свій час, mm -hmm. що дасте нам грошей, то ми якби підемо в вашу віру. Не дасте грошей, то ми підемо до московського патріархату. Ну я так жартую, так, так. але по факту, а насправді це ілюзія, бо чим більше кроків вони роблять до Москви, тим менше Москва їх потім їм дасть можливість зробити зворотні кроки. Тобто, якщо Іванішвілі собі мріє, що там він за захід пошантажував і повернувся. То не факт, що Москва йому це дозволить і від а реноме, Реноме, Грузинський уряд собі перед Європою, і, в принципі, Грузії в цілому він вже ну зіпсував, псує. Тобто знову ж таки повертаємось. Грузія не має спільного кордону з європейським союзом. Великої ну якщо ми будемо говорити економічними категоріями, практичними категоріями. То великої зацікавленості в Грузії, ну, в Європейського Союзу, крім, крім знаєте, екзистенційних, це частина Європи, вололюбний давній народ з добрими традиціями, тощо, все, ну, якби є там, як якщо навіть ну, і в цій ситуації я просто повертаюсь до того, що в цій ситуації. Підтримка Грузії в Європі вона набагато більш хиткіша ніж підтримка України чи Молдови. І відповідно кожен крок, який робить грузинська влада від Європи, він насправді має більший негативний ефект ніж ніж здається, і я дуже боюсь того, що Москва в будь-якому випадку не захоче відпускати Грузію. Щоб не було, чи отямиться грузинська влада, там чи не отямиться, і для грузин це буде ну такий складний шлях. В будь-якому випадку. Ну, а з іншого боку, ми пам'ятаємо так, наскільки гарячий народ грузин, да, так, да, і наскільки да, це, це вони люди. відстоювали Тут, да, uh, там демократичні да, цінності, да, коли да, парламент да, прийняв закон про проїну агенцію, да. там їх місцевий. Так, ми пам'ятаємо да. ці заворушення. І ось uh, зараз. Опозиція, і так трохи обумовлена, навіть президентка країни, вона е е е запрошує людей на мітинг, тих, хто не, з не погоджується зробили, да. з цими е е результатами. Як ви вважаєте, ось чи можливий варіант того, що буде переголосування? Я, ну, на мій погляд, це найменш ймовірний варіант. Я скажу так, що більш, тобто, найбільше шансів, на жаль, що ситуація залишиться без змін. Другий варіант по то це черговий грузинський майдан. Те, що влада піде на переголосування, я не бачу в них. Ну тобто, вони, вони або будуть вигнані або вони не підуть не ну тобто угу. для чого їм ти не Ну, з іншого боку То, вони ж вже заявили про їх, те що ані... за будь-яких да, обставин да, да, і мітингів уряд буде зібраний. хто хто їх змусить піти на переголосування угу. україну в свій час на переголосування в четвертому році змусив прийти піти ну в тому числі західні парт... ну, західні партнери плюс там була ситуація що кучма в будь-якому випадку йшов йому потрібні були особисті гарантії угу. він їх як як ми бачимо, отримав, і е, це була певна така багатостороння угода, що ви робите переголосування, ти йдеш, тебе начіпають. А в Грузії нема такої ситуації. Там є влада, яка вже оголосила про свою перемогу, яку йти не потрібно, яка на західних партнерів не зважає є mm -hmm. Росія, є Росія, яка е, абсолютно зацікавлена в тому, щоб все лишалося як. Як є. ми пам'ятаємо ту е рекламну кампанію грузинської мрії, так ось ці бігборди з е понівеченими українськими містами із закликом «Обирайте війну або мир. А ось е як би на вашу думку, можливий прихід до влади більш проєвропейських сил Грузії міг би вплинути на е підтримку України і загальну ситуацію на Кавказі. Uh, ви розумієте, проблема в Грузії величезна полягає в тому, що Грузія за, за усіма показниками знаходиться в набагато більш вразливій ситуації uh, по відношенню до Росії ніж ми. Uh -huh. Да, нам нас зараз жахлива ситуація, але в якщо війна почнеться в Грузії, то Грузія опиниться в ще більш в жахливій ситуації, бо територія відносно невелика населення. Співмірна з населенням Одеської області. Да, в Росії мало залишилось незадіяних військ, але є сепаратисти з Абхазії і Южної Осетії. Тобто, не... mm -hmm. враховуючи знову ж таки те, що грузинам особливо відступати, нема куди, то росіянам потрібно не так багато ресурсів для того, щоб створити там е е ситуацію, ну. Як близьку до того, що було в 2008 році, да mm -hmm. тому відповідно, навіть якби, якби чи якщо до влади в Грузії прийде про європейські сили, не вони в першу чергу будуть змушені зосередитись на збереженні країни. Ну, своєї нам підтримку вони можуть надавати в такій ситуації ну, більшою мірою чи лише моральна, це безумовно приємно. Це буде, звісно, важливо, але на якусь більш практичну підтримку від Грузії, хто б її не керував, в даній ситуації складно очікувати, оскільки я ж кажу, що вони знаходяться територіально, ну практично в заручниках в Москви в будь-якій ситуації. Їм буде дуже важливо вберегти себе. І от тренд про війну він був і він є зараз надзвичайно. Впливовим в країні, да, то це ж один з тих китів, дійсно, на якому партія влади Грузин намагається заколесати. І... але це не знаєте настільки величезний обман, бо поки Росією керує КДБ, ніколи Грузію вони не відпустять. Ну, жодних з Росії, з жодної з радянських республік, колишніх, до яких вони можуть дотягнутися. Вони не не відпустять, як би не ставали на каліна. Ну тобто, і це просто про те, що рано чи пізно е, така Росія буде намагатися захопити Грузію, і рано чи пізно війна може не дай Боже, звісно, але прийти до грузинських домівок. Питання просто тільки в тому, в якому стані на той момент буде країна і буде суспільство. Чи вони будуть е, незалежні, там проєвропейські, згуртовані і готові до опору? Чи вони будуть е, от, знаєте, знаходитись в такому мороку, е, що краще торгувати, а не воювати? Під проросійською владою знаходитись, і, відповідно, не здатні на якийсь, е, навіть той опір, який би вони могли? Чинити просто знову ж таки не з точки зору допомоги нам, з точки зору ну збереження своєї країни і своєї незалежності ну, прекрасної Грузії до речі, а як ви вважаєте, чи бачите ви ймовірність активізації співпраці Грузії з Україною у військовій сфері, якщо прийдуть проєвропейські сили? <св 'язкові> Цілком, але в цій ситуації вони будуть зацікавлені отримувати допомогу від нас більшою мірою, ніж зможуть надати допомогу нам. Це не значить, що ми не маємо допомагати. Безумовно, маємо, бо будь-який союзник для нас це важливий, тим більше вони з іншого боку це може бути умовний другий фронт, не дай Боже, знову ж таки, щоб війна прийшла в Грузію. Але да, тобто тут днями ж от співпраця українсько ізраїльська співпраця посилилась нещодавно, якщо ви чули, так але посилилась вона в форматі того, що ізраїльська делегація приїхала до нас переймати наш досвід протидії дронам. Ми звісно, готові. Але коли ми просили в Ізраїля, то зброю, то нам. Якось не дуже на зустріч йшли, це не про те, що ми не маємо ділитися досвідом, це про те, як це іноді працює. Але, до речі, знаєте, ще однією важливою подією, яка може вплинути на все, що відбувається, є вибори в США. 5 листопада. Звісно, я навряд чи думаю, що Трампу буде діло до Грузії, я дуже в це сумніваюся, Маючи Україну, маючи близький схід. Він навряд чи буде, Грузія для нього навряд чи буде в пріоритетах. Втім, для Гаріс може бути. Тим більше, що, в принципі, ж довгі роки підтримка США в Грузії, ну як, підтримка Грузії з Сполученими Штатами, вона була навіть більша, ніж Підтримка з боку Європейського союзу, тобто там багато реформ були реалізовані саме за підтримки Сполучених Штатів, але знову ж таки це не знімає питання. Ну, Сполучені Штати це важливий потужний е, союзник, все, але він за океаном, а Росія за от просто через перевал, а сепаратисти вони ще ближче, <гум> е, і це не знімає того, що на сьогодні насправді. Саме грузинське суспільство, воно є в такому достатньо ну, складному стані, да? тому що ну я думаю, що воно десь як наше. Перед 2014 роком ну може може говорити про нюанси, в тому, я про те, що є велика частина суспільства, яка не хоче конфлікту з Росією, яка е, вважає, що краще торгувати, а не воювати в будь-якому випадку, не воювати будь-якою ціною. І тому певно, да є велика частина, звісно, проєвропейська та й антиросійська, а є ще величезна частина російських громадян в країні, які туди втекли, так. І вони поки що, ну чи принаймні я не бачив, щоб вони якимось чином. Ну, кардинальний вплив чиня, але цей фактор не можна не враховувати. Тому навіть за сприятливою адміністрації в США сказати, що тільки це переверне ситуацію в Грузії. Ні, воно може створити додатковий позитивний якийсь чинник, але ситуацію само по собі не, не вирішить. Давайте про інші вибори вже mm -hmm. у наших сусідів у Молдові. Так там обрали да. президента і проводили референдум щодо вступу в ЄС. Нинішня президентка Майя Сандо ну, вона активно підтримує євроінтеграцію, Да, да, тут так? ситуація дещо краще. А провела референдум про вступ в ЄС. Результати там ну, звісно не приголомшлені. Там трохи більше 50% віддали свої голоси за Євроінтеграцію. Про інтеграцію. Перше питання, яке виникає, ну буде другий тур. Да але да, ж да. оглядачі говорять про те, що Росія програла ці вибори. Ну, практично, ще не остаточно. Ну дай Боже, щоб остаточно програла, але буде другий тур. Після того ми угу. да ну в будь-якому ситуа... в будь-якому випадку, звісно, ситуація разюче відрізняється від. Від Грузії е, і е, ну, шанси на те, що поразка Росії в Молдові буде остаточною. Вони дуже і дуже великі. Mm -hmm. Головне просто Санду мобілізувати свій електорат. Тобто, треба, щоб ті люди, які підтримують її курс, підтримують майбутнє Молдови. Е, Рух в Європу чи принаймні точно рух від Росії? Хоча в Молдові насправді вибору немає. Якщо чесно. Ну, знаєте, якщо там. Якась інша країна там вступати, не вступати, то Молдова, якщо Україна йде до Європи, то Молдова в Європу входить практично автоматично. Там і Румунія ж, як би, за це виступає, і багато хто країна невелика, в Європі буде це нескладно. То насправді їм звернути з євроінтеграційного шляху ну, великих шансів. Я думаю, що і з Придністров'ям якось питання теж буде вирішено так, До речі, ось. а Чи може Молдова, обравши про європейський курс, так, стати Ну таким надійним союзником України у протистоянні з Росією? Морально так, практично. Знаєте, нам нам головне, от якби не було нам головне, щоб з того боку ми не очікували на у спину. Якби не було. Придністров'я, ми б могли вивільнити певну кількість військ для того, бо якась частина ж стереже Придністров'я, умовно кажучи. Це були б додаткові, це не прям так, я думаю, що великі сили, але це були б додаткові сили, і ми б могли принаймні туди не озиратися. Великої якоїсь підтримки, саме військової я б від Молдови не чекав, ну вони ніколи не вважалися войовничою країною, там великої, великого війська не мали, і зараз не мають. Тому я не... І, і в схильності знову ж таки, до до участі в такому відкритому конфлікті з Росією так само. Але добрий сусід. Це теж дуже важливо. Uh -huh. ну, знаєте, дуже часто буває, що важливо, щоб не було шкоди від сусіда. Може не бути допомоги, але важливо, щоб не було шкоди. Разом з цим, ну, звісно, маємо згадати, що багато наших одеситів в першу чергу да, і інших українців були прийняті Молдовою в перші місяці. Ну, знайшли там свою uh -huh. домівку, хтось і зараз лишається, тому за це. Молдові, подяка чи є ризик для України того, що Росія може використати Придністров'я як плацдарм для дестабілізації ситуації в самій Молдові? Угу. Ну і звісно, у нас на півдні України, у нас, зокрема, в Одеській області ну, вони, звісно, намагаються постійно використовувати Придністров'я як плацдарм для дестабілізації в Молдові, і цей ризик залишається. Разом з цим ризик для нас мінімальний. Бо ну знову ж таки, військовий контингент, який розміщується в Молдові, він мені в Придністрові. Я думаю, що він дуже сильно вже нагадує той контингент, який ми всі пам'ятаємо по фільму Свадьба в Малиновці». От, -Маліновці, да. тобто, люди так. вже багато років там живуть, там сім'ї, там контрабасний бізнес, там в... с... свої винаг... виноградники, тобто вони не зацікавлені воювати. Вони зацікавлені, щоб от те, той їх побут і такі доходи не завжди законні, щоб вони в них лишалися як є, і ніхто їх. Не чіпав. Це з одного боку, з іншого боку, з точки зору військової, вони теж не являють собою якоїсь значущої сили, і, і будь-яка спроба з їхнього боку атаки на нас буде просто ну, абсолютним самогубством. Бо ну, якби, угу. ЗСУ в, дані, в, дані, в даному стані, навіть обмеженими силами, дуже швидко вирішить це питання. Тому вони, я не думаю, що вони ризикнуть. Якби вони могли, якби вони могли це зробити, вони б це зробили вже давно і ще в перші дні. Якщо цього не відбулося досі, то зараз я думаю, що це небезпека мінімальна. Найбільшу загрозу Придністрові становить да, для самої Молдови для внутрішньополітичної ситуації, в тому числі. А які виклики стоять перед Молдовою на шляху її євроінтеграції? Чи можна їх подолати за підтримки ну, України, наприклад, і самого Європейського Союзу? Е, ну викликів, звісно, багато. Придністров'я ми вже говорили mm -hmm, з вами, так? Да? Але Придністров'я е, насправді дуже складне питання, бо самі Молдавани, е, сама Молдова. Не дуже, якщо я правильно бачу, не дуже розуміє, що з цим робити. Бо mm -hmm. кардинально вирішувати вони не хочуть. Дуже багато зв'язків, це чутливе питання, а не кардинально Придністров'я не дуже хоче. Я думаю, що тут великою мірою буде. Разом з цим, я думаю, що Придністровську еліту можна купити. Обіцянками світлого майбутнього. В клубі. Перенаправити, так би мовити, <світнів> вектор <світнів> да, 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 цивілізованих <світнів> держав. <світнів> вот. ну, тут, под... Але це не є питання, не виріш... не... яке не можна вирішити. Тобто Придністров'я це раз е стан суспільства, звісно. Бо оці результати референдуму вони ну, не є однозначними з точки зору, що. Перевага про європейських настроїв, вона мінімальна. Але разом з цим, якщо Санду, якщо Санду переможе. Я на що сподіваюсь, да, зараз у другому турі, якщо в такому близькому майбутньому наша війна завершиться, якщо шлях якщо Європа буде так динамічно Молдову рухати по шляху євроінтеграції, то ніхто не буде проти. Ну, бунта не буде. Ну ніхто не вийдуть там. Ну Росія буде намагатися, але я не думаю, що це там з кожним знаєте, з кожним кроком на шляху до Європи, цей спротив буде, буде все менше. Е, інше питання: як потім Молдові і в цьому процесі, як Молдові втримати молодь? Ну ми прекрасно знаємо, що uh -huh. всі країни, які приєднувались до Європейського Союзу, вони східноєвропейські, вони зазнавали дуже потужних міграційних процесів. Ну, поляки виїжджали в Німеччину, болгари, поляки, болгари, румуни. Вони, ну як мінімум, да. Вони їхали далі на захід в країни так званої Старої Європи. Ось, і, звісно, Молдову це теж певною мірою чекає, але ну, це виклик, який потрібно долати незалежно від євроінтеграції, бо молдовська молодь виїжджає і зараз. Ну, отже, по, по референдуму, рефер... так, да. так сказали ЄС. Да. Yes. З мінімальним відривом да. від тих, хто проти, очікуємо на результати президентських виборів після другого туру. Нарешті прийшов час Сполучених Штатів Америки. Президентські вибори у США ну звісно вони мають величезний геополітичний да, да, міжнародний да, вплив там, да. на весь світ. Це драма, все світова так, драма. Просто. І, а в умовах війни да. в Україні результат цих виборів для нас може бути ну, по справжньому там вирішальним, як, ну або доленосним. І ось як ви вважаєте, пане Анатолію, чого в Україні загалом слід очікувати від е, виборів в Америці? Загалом нам слід очікувати, що нам треба розраховувати на себе mm -hmm. ну, в будь-якому випадку, я вам скажу. Ну це завжди було і, і завжди є, і, ну, і завжди не мабуть, що буде. І насправді в нас є всі, ну, всі спроможності. Питання просто в тому, що ми ніяких докупи не зберемо. Да? Ми то податки підвищуємо, то, то по тисячі гривень людям роздаємо. Ну, це якось е е різновекторні зусилля, да? е ось нема єдиної якоїсь стратегії і такої, знаєте, е ну, відчутної системної роботи по об'єднанню всього, що є для того, щоб е перемогти. Тому е я вам скажу, що незалежно від того, хто в Америці переможе, я не очікую. Ну, якогось кардинального. Я буду дуже, я дуже буду приємно здивований, якщо буде там збільшена підтримка України і якось кардинально за нас вирішить питання. Питання в тому, що, наприклад, і єдине, що, що якщо там перемагає Трамп, то це умовна лотерея. Як він буде далі на це дивитися? Ну, з огляду кандидата і як... на його думки, кандидата у віце-президента Венс, так що він говорить щодо України, і що ми маємо відмовитися від вже окупованих територій. І загалом якось республіканці ставлять під великий сумнів подальші масштабні підтримки України, військові у тому числі. і Ось як нам давайте так. Ну Венс не є всіма республіканцями, те, що говорять політики перед виборами, і те, що вони роблять потім, не завжди збігаються. Ну вони обрали за загалом таку передвиборчу стратегію. Не факт, що вона збережеться після виборів. Ну, весь там адекватний світ, план Венца засудив і, відповідно, дуже швидко навіть самі республіканці від того відхрестилися, що там він щось бовкнув, ми за те не, не відповідаємо. Не підписуємось. Да, да тому як буде умовний Трамп вести себе насправді. Це ще не є по відношенню до України. Я маю на увазі. Це ще не є якимось визначеним, і далі є питання в тому, що є Україна да, і його ставлення до України. А є ще питання того, що він же ж його, того, що президент США це там один з ключових світових лідерів. І наприклад, на що є певні сподівання да, в у нас всередині України в деяких експертів, що тут може бути просто е, боротьба двох е, двох воль. Тобто Трамп може сказати Путіну, що ну все, хватить, годі припиняй, а Володимире, ти не нападеш Володимире, ти не нападеш стоп. А Володимир може сказати, а чого я мушу. Ну, і тоді теоретично, Трамп може там підтримати, ну, дати нам те, що нам треба, чи в інший, в інший спосіб підтримати, просто для того, щоб е, поставити Путіна на місце і, в принципі, продемонструвати, що от я тут. Якби, Дійсно, як я сказав, має бути. Але це теорія, да? як бути на практиці, ніхто не знає. Гаріс в цьому сенсі, звісно, більш прогнозована, тому що з великою долю ймовірності її адміністрація продовжить поточний курс підтримки України, але є два нюанси. Незалежно від того, то буде сидіти в Білому домі. Більшість в конгресі все одно ну в сенаті, все одно зараз в республіканців. І навіть якщо е, в того самого Джонсона, да, який там нещодавно казав, uh -huh. що він не хоче нас фінансувати, і відповідно Гарріс це доведеться в будь-якому випадку вирішувати. Не факт, що Джонсон не змінить свою позицію, да. а, це, це перший момент. Тобто, республіканці в сенаті нікуди не під не подінуться. Другий момент. Нам те, що відбуває то той рівень підтримки, який є зараз, для нас недостатній. Нам нужно навпаки збільшення, причому кардинальне збільшення. Можливо, це збільшення буде зараз після виборів. Розумієте, Зараз багато речей можливо зараз просто поставлені на паузи до 5, до 5 листопада. Да? І потім, навіть якщо виграє Трамп, то в адміністрації Байдена все одно буде час ще їх. Запустити ті речі, 8 мільярдів, які нам доларів, які нам на зброю обіцяли, вони ж поки не надійшли. Тобто, там ті пакети, які були оголошені, вони не вичерпані. Я, а якщо виграє Гаріс, то я не виключаю, що там ці процеси підуть після 5 листопада ще інтенсивніше. Вибір цей в, на Близькому Сході, воно ж теж під те підв'язане. На Теняху багато хто звинувачує в тому, що він свідомо не, не йде на перемір'я е, з, і, ну, з, з по, по газі, угу. щоб не давати Байдену перемогу, і що він останніми тижнями місяцями багато контактує з Трампом. Тому розумієте, от та ваша теза про те, що. Ці вибори США вони є даленосні. Вона абсолютно, це абсолютно так і є, і навіть більше, скоріш за все, ніж ми собі можемо уявити. І багато процесів, які ми зараз обговорюємо, і думаємо, як воно може бути. Вони просто завмерли от в очікуванні цієї дати, і після того можуть піти інтенсивніше питання тільки там в той чи в інший біг. До речі, ну ось знову ж таки, не дивлячись на того, хто переможе на президентських виборах в Америці або Гаріс, або Трамп, чи можна очікувати більш активного залучення США до процесу мирного врегулювання війни в Україні ось після виборів? Скоріше. Скоріше так, але бо в них не будуть вже зв'язані руки виборами. Зараз в них точно руки виборами зв'язані і не до нас. Потім да, питання тільки чи на нашу, чи не на нашу користь. Бо ну, умовно, якщо Трамп порахує, що треба нас переконати, що ми маємо прийняти всі умови Путіна. То ну да, він буде залучений в у врегулювання, але з негативним для нас сценарієм, чи там навпаки, якщо демократи більше будуть. Ну тобто, да, я думаю, що роль США після виборів точно буде активнішою. А як роль НАТО може змінитися? Після виборів а, з НАТО, знаєте, роль НАТО вже. Е, я думаю, що вона теж посилиться, але роль НАТО з точки е, частини НАТО, то визначальним були навіть не вибори в США а вступ на посаду Рюте uh -huh. на нового генцека. Він, ну я не можу сказати слава Богу, Столбінг, Столт, Столтенберг теж не був гутеришем, да? Він якби как бы, не, не ходив на поклон до Путіна, але, він, але Рюта він виглядає набагато більш рушучим, сконцентрованим, активним і спрямованим цілеспрямованим на конкретний результат. Я думаю, що да, йому теж вибори в Штатах дещо зв'язують руки. Але після них він буде вільніший. Разом з цим ну, не буде НАТО вступати в війну в будь-якому випадку. Я думаю, що просто ця активізація може виглядати в плані там, посилення співпраці, посилення підтримки. Але враховуючи в те, що НАТО це все ж таки альянс там 33 33 країни, і Рюта це генеральний секретар, він не вирішує одноосібно, що робить НАТО. і Тим більше в нього є мандат, він не може робити те, що йому на що йому не дали мандата. То це буде більше така підтримка ну, іміджева, лобистська, знову ж таки, матеріальна, навчальна. Ну тобто, так, да, це важливо, але це не буде, НАТО не буде. За нас воювати в цій війні, принаймні точно, пане Анатолію. Ось з огляду на всі ті події, про які ми сьогодні з вами говоримо. Як вважаєте, чи можемо ми очікувати консолідації міжнародної підтримки України або ж світова спільнота розділиться у підходах і поглядах щодо завершення війни? Ми бачили проведення Бріксу. А, там їх заключний комнікес з цього приводу Україна там так ми доволі, доволі легко була згадана, і це ж теж процес, і теж на такому глобальному міжнародному рівні, бо гравці там були, і Індія, і Китай, і Туреччина. Ну, ось як вважаєте? Ну, дивіться, на жаль, ми потрапили в дуже невдалий час, в дуже невдале місце. Да? Бо учасники Бріксу, багато з них хто вважає нашу війну і напад Росії, дійсно сприймає за російськими лекалами як протистояння колективного Заходу і умовного глобального півдня. Да? Угу. який, там, який Частково не можна сказати, що повністю, але частково брікс уособлює. Ну, знову ж таки, так теоретично. Я, я розумію, що зараз експерти, міжнародники гнівно вже збираються стучати по клавіатурі. Ось а, тому ті, хто були за нас, вони за нас залишаться. Мене дуже тіш, мене дуже тішить. Те, що прокидається Європа. Я завжди казав неодноразово і продовжую казати при всій повазі, при всій вдячності до Сполучених Штатів Америки за їх підтримку. Для нас насправді набагато важливіша потужна підтримка Європи. Ну бо вони сусіди, вони тут. Вони прямо залежать від того, чи ми встаємо, чи не встаємо. І, ну, вони менше зв'язані. Чому, наприклад, нам допомагає активно там пакети допомоги від Данії чи від Нідерландів, дуже часто співставні з пакетами допомоги від Штатів? Чому не тому, що там Штати гірше, а тому, що Штати це глобальний гравець, в них зобов'язання по всьому світу, і кожен крок, в тому числі крок там по Україні, вони зважують з цими глобальними зобов'язаними. Європейські країни окремі, в тому є більш вільні. Вони, вони можуть надавати не менш потужну допомогу, ну, принаймні військову, ну, принаймні частково. Mm -hmm. да? Звісно, штати повністю не замінять, але вони є більш вільні, більш гнучкі, більш динамічні, бо вони не зв'язані там прям такими цими глобальними, е глобальними якимось речами. І тому нам підтримка від Європи і те, що динаміка в цій підтримці. Є позитивною, вона збільшується, вона є надзвичайно важливою. От сьогодні Зеленський в рейкявіку на саміті північно-європейських країн. А скільки нам за, за останні роки дала підтримку Норвегія, Швеція, Фінляндія, Прибалти є нашими найбільшими, мабуть. Найбільш відчайдушними, такими сміливими адвокатами в європейській спільноті, не тільки я думаю, що це дуже важливий курс саме на збільшення співпраці з Європейським Союзом. І я думаю, що тут підтримка вона буде посилюватися. Якісь країни з глобального півдня вони насправді вони нас також не можна сказати, що вони нас абсолютно не підтримують, чи вони наші вороги. Є, наприклад, я читав, що снаряди по чешській ініціативі вони насправді були з Індії. Ну, тобто, просто їх там купили, перенаправили. Тому не можна сприймати цю ситуацію однозначно в чорно-білих кольорах. Ну, є точно Росія, яка враг. Є точно Іран, який нам не друг, поставляє постачає ракети. Є Китай, який, на жаль, на нашій біді собі робить е, бали. Ну, і і вже намагається... Північна Корея. Яка да, ну, з, тими, це... з тими взагалі мови нема. Але я б не поспішав зараховувати до однозначних там сприймати однозначно як недружні країни, Індію там чи Саудівську Аравію, чи там, інших членів Брікс. І крім того, для дуже важливо розуміти, що на сьогодні Брікс це є більше декларація. Ніж реально дієвий союз, тобто це є намагання, і всередині Брікса є надзвичайно великі протиріччя. Одні з яких полягають між Росією і Китаєм, бо Китай вважає себе господарем Брікса, а на останньому саміті Путін себе вів як лідер. Плюс, наприклад, та сама Північна Корея, Китай завжди звик вважати її своїм таким домашнім васалом. Сьогодні Росія намагається те, що Росія допомагає Кореї, дає ресурси. Дає можливість Кореї показувати Китаю, що ні, хлопці, ми не, не геть під вами. Це теж не дуже подобається Китаю, і Китай теж за це дещо скоса поглядає на Росії. Там про протиріччя між Китаєм і Індією. Ну тобто, там так, такий так, клубок Так, так, Да, Там такий великий клубок протиріч, що сприймати е, Брікс однозначно як якийсь моноліт або є однозначно як недружні до нас. Я б не став. Я вважаю, що ми. Знаєте, українці завжди одна одна з наших національних секретних сил, да це поміркованість і здатність бути гнучкими. Ми маємо бути поміркованими і здатними бути гнучкими. Ті, хто з нами готовий, ті, хто ті, хто не проти нас відкрита, то завжди можуть бути нашими союзниками, їх треба перетягати. Показують, демонструючи їм те, що Україна завжди була територією для всіх. У нас ж, подивіться, в нас всі конфесії, всі національності. Будь ласка, ніхто угу. нікого і завжди всі це знали. І це я думаю, що наша дипломатія має це використовувати. Що люди добрі. В нас в нас вічні вороги одні, Росія з усіма іншими. Якщо вида нас нормально, то ми теж готові з вами то Товаришувати ми не зв'язані якимось там догмами і е, е, стереотипами. Угу. Ну і наостанок, ваші прогнози завжди справджуються. І ну. ось <світ> наостанок е, хотів би спитати вас е, про ваші прогнози щодо дії Росії у питаннях завершення війни або її поведінці. Якщо геополітичний баланс у Молдові, Грузії Сполучених Штатах Америки. Зміниться на користь прокремлівських сил. Ну, в Молдові я не думаю, що в цій ситуації вирішальним є баланс тільки в США, але знову ж таки, тут теж є, знаєте, простір для, простір для варіантів, починаючи з того, що. США або зменшують нашу підтримку, або там її не збільшують просто да, до того, що, наприклад, там діюча адміністрація намагається нас якимось чином активно схилити до замирення, ну безпосередньо, mm -hmm. да. Е, тому тут теж є, е, є люфт. Е, в будь-якому випадку не тільки Сполучені Штати вирішують, як я вже казав, для Єв... Європи теж все ж таки тут є гравцем. Я не думаю, що Європа буде згодна на якийсь е, варіант не сталий, бо для Європи ну, Європі не потрібна е, міна уповільненої дії в себе під боком. Проблема в тому, що на яких умов проблема насправді найголовніша в тому, що на яких умовах Путін готовий залишити нас спокій, він і готовий яких... до переговорів і, і... з огляду на реалії на землі, ну От, і, те, і, в каже, теж, і в Курській області і в Курській області теж розумієте, ну це ж. Це ж несерйозні речі, тому що хорошо, реалії на землі, а питання санкцій. Він ж захоче зняття санкцій. От там інші речі, його власна доля, там той же самий ордер міжнародного кримінального суду. Тут багато дуже речей, які зав'язані. Важливо тільки важливо насправді те, що насправді для нього має значення, йому потрібно зберегти обличчя. Нам потрібно зберегти майбутнє, де, де, тут знай... де тут буде знайдений компроміс, я думаю, що зараз не може сказати ніхто, хоча я впевнений, що переговори насправді через посередників вони йдуть практично постійно. Я буду сподіватися, що вони е, досягнуть успіху, в, е, досягнуть успіху і не просто з точки зору. Припинення завершення війни, а з точки зору забезпечення нашого майбутнього. Бо, ну я думаю, що навряд чи я буду виглядати непатріотичним, якщо я скажу е, об'єктивну річ, що вийти на кордони 91-го року в нас сьогодні об'єктивної можливості, ну можливість цього об'єктивно прагне до нуля. Да, відповідно, в цій ситуації нам важливо настільки відвоювати територію. Там на кордони 91 го року, скільки отримати гарантії того, що навіть незалежно від того, яка в нас буде, там чи вийдемо ми на кордони 22-го, чи 91-го, чи якого, що на тій на цій території, де ми будемо на цей момент, там на, на, на там, 10-20 скільки років, ми зможемо е, розвивати країну і гартуватися. Готуватися, якщо буде потрібно, там, повертати території. Азербайджан повернув на Горний Карабах через 30 років. Я думаю, що це от такий дуже, дуже гарний для нас. Ну, не гарний, а повчальний для нас приклад, що важливо не те, коли і як ти повернеш, а важлива, яка країна буде, як ти її розвиваєш, і щоб вона була. Дуже дякую вам, пане Анатолію, за таку цікаву, змістовну і глибоку розмову. Справді, парламентські вибори в Грузії, президентські вибори і референдум у Молдові, а також ось прийдешні вибори у Сполучених Штатах Америки. Ну вони створюють реально нові виклики і нові можливості для України. Як ми ними скористаємося, час покаже. Ну а на цьому, все, дякую вам ще раз. Сьогодні, друзі, у нас в студії у проєкті код доступу був Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнської громадської організації комітету виборців України. Бережіть себе, і тих хто вас оточує з вами. Був Олександр Філяєв. Побачимось на першому міському. Бувайте.